А ви бачили такі відео? Бомбомбіні гузіні, бомбардіро крокодило. ТТ шириться тренд, де люди записують відоси під звук балеріна капучина. Героями стають коти з цікавими позами та інші кумедні тварини. Балерина капучина. Тренд зайшов настільки далеко, що справжні балерини почали одягати костюми з чашками капучино. Балерина капучина. Балерина капучина. В чому прикол? За основу взято брейн-рот – гумор без сенсу, який викликає сильну емоцію глядача. Його суть абсурдна, бо поєднує слова, які не мають логіки. Такий собі ТТ-фольклор, який ще озвучує італійською мовою для більшої театральності. А все почалось з Бомбардіні Гузіні і Бомбардіро Крокоділо, автором якого є українець. Чоловік зробив УШІ запит та створив своїх легенд, а за основу взяв українську авіацію. А вже після нього з'явились такі меми, як Арангутіні Ананасіні, Шпіоніро Голубіро, Леонелі Кактуселі та Балеріна Капучина. Шпіоніро голубіро. Шпіоніро голубіро. Я люблю Шпіоніро Голубіро.